сегодня я готовила для Саші і Альони. Made by Григорчак Family. Грін Чипи Світ. Це у нас мараковий рулет з вершковим крем-сиром і вишневою начинкою. Це брауні з шоколадним кремом і фундуком. Тут у нас полунична панакота. Тут новинка, суперкорисний десерт. Це чіа-пудинг з ананасовим компоте. Капкейки, шоколадні, карамель, мигдаль, трайфли, шванцван, шоколад, вершковий крем-сир та вишня. І капкейки, вишня, клубніка та малина. Тут у нас представлені мусові десерти. Перше – це мус пломбір. Друге – це мусовий десерт малина, лимон, пломбір. Далі – чізкейк малиновий. Це представлено зефір, кава і також зефір банан-кориця. Тут у нас чізкейки, персик-банан, пізе, далі у нас кейк-попси шоколадні, це пташине молоко десерти, пізе-меренга на палочці, льодяники карамельні, тут у нас класичний чізкейк Нью-Йорк з манговим кюлі, трайфли Шварцвальд. І знову чия пудинг. І цукерки, сухофрукти в шоколаді. А торт піде на вечірній церемонії.